та сім, з вами рубрика «Кіноманія» і я її ведуча Марія Гужва. Сьогодні я вам розкажу про новий серіал. Про що піде мова, зараз дізнаємося. Давайте дивитися. Пекельні кішки. Вчора у Марті був гарний одяг, репутація найкрутішої дівчини коледжу і право знущатися над черлідершами. Сьогодні вона позбулася стипендії. Так що завтра вона або вилетить зі школи, або стане спортивною уболівальницею з цієї лузерської команди «Пекельні кішки». Марті зіткнулася з неприємним вибором – вилетіти з коледжу або отримати стипендію як член команди черлідерів, яких вона раніше вважала лузерами. Як дівчинці піти на угоду зі своєю совістю? У пілотній серії Бен Браудер зіграв Реда Реймонда. Проте згодом він відмовився від цього проєкту. Тому йому знайшли заміну – Джефа Хефнера, що зіграв тренера Реда Реймонда. Елісон Мічалка у ролі Марті Перкінс – тієї самої дівчини, що ненавидить черлідерш, і якій доведеться стати однією з них. Ешлі Тіздейл зіграла роль Саванни Монро – голови команди вболівальниць. Ден Барр у ролі Бена Патча – найсексуальнішого хлопця серіалу – друга Марті. Робі Джонс зіграв Льюіса Фліна – одного з основних учасників команди пекельних кішок. Мед Барс, персонаж Дена Патча, має таке ж ім'я, як відомий завод скакових коней на початку 90-х. Проте справжній Ден Патч ніколи не програвав жодних перегонів. Серіал «Пекельні кішки» був номінований на Motion Picture Sound Editors та People's Choice Awards, проте так і не отримав цих нагород. «Пекельні кішки» – це прекрасний серіал для відпочинку та невдумливого перегляду. Рейтинг за даними сайту IMDb склав 6,8 бала з 10. Наша редакція повністю підтримує таку оцінку. Гарних вам вихідних та до зустрічі наступного тижня!